привіт! З вами Трускавець онлайн. Сьогодні в Народному домі відбувається завершальна в цьому році 20-та сесія Трускавецької міської ради. На ній будуть приймати чимало важливих для міста питань. Зокрема, планують депутати затвердити бюджет на 2017 рік. Про деталі його формування та розподілу коштів в наступному році ми дізнаємось із уст начальника фінансового управління Миколи Федорчака. Депутатські звернення, оголошення. Звернення депутатів Трускавецької міської ради Львівської області до Верховної Ради України щодо підтримки мораторію заборони на експорт лісоматеріалів у необробленому вигляді. Ми, депутати Трускавецької міської ради Львівської області, стурбовані ситуацією, що склалась навколо мораторію на експорт лісоматеріалів у необробленому вигляді. 9 квітня 2015 року Верховна Рада України прийняла закон про особливості державного регулювання діяльності суб'єктів підприємницької діяльності, пов'язані з реалізацією та експортом лісоматеріалів щодо тимчасової заборони експорту лісоматеріалів у необробленому вигляді. Фактично, ним було встановлено мораторій на експорт необробленої деревини. Перший рік дії цього мораторію дав такі позитивні результати по всій країні. Деревообробна та меблева промисловість почала стрімке зростання. Приріст 15%, меблева 12%, тоді як загальний спад реалізації промислової продукції скоротився на 6%. Тобто деревообробна та меблева промисловість після введення мораторію зросли, незважаючи на стагнацію промисловості загалом. Звернення депутатів Трускавецької міської ради 7-го демократичного скликання до Верховної Ради України щодо підтримки проекту закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо встановлення галузевої мінімальної заробітної плати та підвищення розміру галузевої мінімальної заробітної плати для робітників, працівників окремих експортних галузей промисловості України номер 5158. 22.09.2016 року за номером 5158 зареєстровано проект закону України, проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо встановлення галузевої мінімальної заробітної плати та підвищення розміру галузевої мінімальної заробітної плати для робітників, працівників окремих експортних галузей промисловості України. Проектом запропоновано запровадити встановлення розміру галузевої мінімальної заробітної плати, а також запропоновано підвищити оплату праці та робітників, працівників першого розряду в галузях промисловості, частка експорту яких становить більше 30% на ринку експорту України. За підсумками 9 місяців 2016 року 16 регіонів України продемонстрували зростання показника експорту товарів з України до країн ЄС. Понад 30% наших підприємств працюють на експорт, продають за кордон металургію, агропродукцію, машинно-устаткування. І ця продукція коштує стільки ж, скільки польська чи німецька. Але зарплата польського і українського працівника відрізняється у 8-12 разів. Збільшення зарплати на цих підприємствах сприятиме збільшенню податкових надходжень у бюджет. А це, в свою чергу, дасть змогу підняти пенсії і зарплати працівникам бюджетної сфери, сприятиме створенню нових робочих місць. На нашу думку, в економічній ситуації, що склалась на сьогодні в Україні, прийняття цього закону є вимогою часу. Вважаємо за необхідне врегулювати рівень договірного регулювання питань щодо оплати праці, надати можливість репрезентативним профспілкам і роботодавцям самостійно приймати рішення про підвищення заробітної плати з обов'язковим застосуванням розміру галузевої мінімальної заробітної плати. Просимо якнайшвидше розглянути та ухвалити закон, проект закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо встановлення галузевої мінімальної заробітної плати та підвищення розміру галузевої мінімальної заробітної плати для працівників, робітників в окремих експортних галузях промисловості України. Мені по сьогоднішній день невідомо, чи вже працює хтось в напрямку аудиту тих відключень, які є від суб'єктів господарювання. Це раз. Друге, на запити мої до водоканалу щодо там показників лічильника, щодо іншої інформації, мені відповіді поступають, що це таємна інформація, там стратегічна і так далі. Тому я повідомляю про те, що розпочалася громадська кампанія за публічність та ефективність діяльності комунальних підприємств, і в рамках цієї кампанії ми вимагаємо так само і просимо долучатися всіх бажаючих мешканців, депутатів, активістів. Ми будемо вимагати, щоб всі комунальні підприємства в онлайн-режимі подавали показники своєї діяльності, щоб ми не чекали звітування того чи іншого комунального підприємства.
А в будь-який час можна було зайти на сайт комунального підприємства, подивитися показники приладів обліку. Нещодавно на сесії Трускавецької міської ради депутат Микола Сеньків зробив переголомшуючу заяву про вихід з фракції партії Конгресу українських націоналістів. Це викликало резонанс у суспільстві та справжній шок у колег по фракції, а також виборців, які голосували за політичну партію КУМ. У його заяві йшлось про те, що фракція його використовувала та використовувала для дискредитації діючої влади. Окрім цього, у цій заяві він попросив вибачення у заступника міського голови Олександра Ткаченка, якого активно критикував впродовж своєї депутатської діяльності та боровся проти його безчинства. Цією заявою Микола Сеньків, по суті, перекреслив свою депутатську роботу. Зараз можна спостерігати, як пана Сеньківа показово використовують у різних ЗМІ та в кримінальному рапі, де він вже тепер безсоромно критикує роботу своєї колишньої фракції та дається до відвертої брехні та маніпуляції. Несподіваність дій депутата Сеньківа та абсурдність його вчинку були предметом обговорення на загальноміських зборах Трускавецької міської організації Конгресу українських націоналістів. Кунівці висловили своє обурення діями цього депутата. Загальноміські збори КУНУ дали неоднозначну оцінку діям пана Сеньківа. Це підла, спланована акція, яка спрямована на дискредитації фракції та партії загалом. На загальноміських зборах одноголосно було прийнято рішення про відкликання депутата Сеньківа, який балотувався від політичної партії КУН. В цьому випадку є кілька законних шляхів позбавити його депутатського мандату. Відповідно, робота вже ведеться. На виборчому окрузі Микола Сеньків люди вже сьогодні проявляють ініціативу за його відкликання. Фракція Конгресу українських націоналістів у Трускавецькій міській раді у складі депутатів Романа Бучковича та Андрія Кіска вирішила, що не буде давати жодної моральної оцінки діями свого колишнього колеги Миколи Сеньківа. Зробив він це свідомо чи несвідомо, добровільно чи під тиском, або, можливо, за якусь винагороду, це його вибір. Але якби там не було, йому все одно доведеться нести відповідальність за свої вчинки перед виборцями. Голова Трускавецької міського середку політичної партії Конгресу українських націоналістів Ігор Ростовецький. Депутати, присутні, на вас розгляд виноситься питання про внесення змін до показників бюджету міста Трускавця на 2016 рік. Надіюся, це вже останні зміни, які будуть стосуватися бюджету 2016 року, і зумовлені вони тим, що необхідно завершити бюджетний рік, необхідно провести повні розрахунки по заробітній платі з працівниками бюджетної сфери, забезпечити повному обсязі видатки на енергоносії, а також провести інші зміни, які виникли в процесі виконання тут дуже є багато позитивного і багато негативного. Якщо взяти з точки зору підвищення мінімальної заробітної плати, це є збільшення добробуту населення, тобто люди будуть більше получати. З іншого боку, що стосується бюджетної сфери, так, в нас в місті ми запланували ці видатки на підвищення заробітної плати і забезпечимо в повному обсязі фінансування. З другої сторони, це буде залежати, як відреагує підприємське середовище на це, тому що не просто їм буде платити мінімальну заробітну плату вже в новому обсязі. Ну, але надіюсь, що вони справляться з тим, і підвищення мінімальної заробітної плати дасть додаткові доходи в бюджет. Що стосується інших видатків, то вони закладені з ростом порівняно до очікуваного виконання 2016 року. Також прораховано в повному обсязі видатки на енергоносії. Що стосується бюджету розвитку, то бюджет розвитку закладено в основному об'єкти, які будуть підпадати під участь в програмах Державного фонду регіонального розвитку і в мікропроєктах обласних. Також придбання, вони також будуть брати участь в обласних мікропроєктах. Ну, вже по наслідках розіграшів конкурсу мікропроєктів ми вже будемо визначатися, які об'єкти будуть фінансуватися, які не будуть фінансуватися. Ну і передбачено пару об'єктів якраз по реконструкції вулиць і реконструкції житлового фонду. Ми, звичайно, знову ж, як я вже говорив, ми повернемося до внесення змін до показників бюджету за підсумками 2016 року. Це буде десь в лютому місяці по результатах звіту.
Дивіться, взагалі, от сьогодні, наприклад, депутати голосували з ініціативи Карпина звернення оце до Верховної Ради відносно того, що ну, підтримки власне міст обласного значення. Є зараз необхідність голосувати такі рішення? Тобто є якась боязнь того, що може бути якийсь дефіцит бюджету через ну, якісь речі? Розумієте, це питання йшло не тільки про Трускавець, це питання йшло у загальному, тому що, як свідчить практика, ми зараз бачимо, що нам передається оце освітня субвенція, це субвенція, яка стосується тільки виплати заробітної плати педагогічним працівникам. Все остальне утримання освіти це лягає на плечі органів місцевого самоврядування. Так само медична субвенція стосується видатків на охорону здоров'я, але видатки на оплату енергоносіїв знову ж покладені на органи місцевого самоврядування. І для того, щоб десь застерегти таку децентралізацію, потрібно скеровувати такі звернення, щоб наступного року нам знову ще щось не передали.